нашого ефіру долучається Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії. З ним будемо говорити про ситуацію на фронті та про головні потреби наших бійців. Пане Володимире, слава Україні, вітаю вас. Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Пане Володимире, там Пентагон закликає нас не зволікати з контрнаступом, підганяє, а хіба ми зволікаємо? Які головні перешкоди для нас, які є наразі? Ну, власне, я не хотів би казати про перешкоди, я хотів би зосередитись на тому, що триває підготовка, триває і мобілізація, тривають, і, от, власне, в першу чергу хотів би закликати приєднуватись до Збройних сил України і, зокрема, до Національної гвардії, гвардії наступу. От, власне, я є як представником батальйону «Свобода», це 3-й, 4-й батальйони у складі славетної бригади Національної гвардії «Рубіж». Тут нас об'єднує, тут всі добровольці, тут об'єднує мотивація, тут об'єднує бажання якомога швидше закінчити цю війну перемогою і видворити наших ворогів за межі України, відновити наші кордони, відновити наші рубежі, власне. І ця бригада отримала назву, тому що в першу чергу є необхідність відновити наші рубежі, а і після боїв за рубіж і за рубіжне. Тому повним ходом, якомога швидше триває підготовка, і хотів би ще раз закликати, це справа кожного українця, кожного чоловіка, якомога швидше перемогти і добитися цієї перемоги. І з проблемних моментів, загалом, нам треба якомога швидше знищувати ворогів, для цього треба якомога більше боєприпасів, якомога більше техніки, якомога більше озброєння, якомога більше навичок, підготовки тощо. Пане Володимире, як поводиться ворог? Наскільки, можливо, змінилася тактика ведення бойових дій ворожими військами? Ну, те, що наші побратими, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, повідомляють з нашої бригади, то це ворог почав іще більш шаленіти від того, що не вдається ні просуватися, тобто всі його спроби просуватися марними, не вдається тиснути навпаки в багатьох ділянках, на багатьох точках, в тому числі і від траси Костянтинівка-Бахмут, і від траси Часів'яр-Бахмут, тощо ворог навпаки не просувається, а в деяких моментах відкатується, тобто це північно-західний фронт, південно-західний фронт від самого Бахмуту. Там у ворога не все спокійно, навпаки, не те, що не просувається, а терпить в деяких моментах. Несе величезні втрати, так це точно. І ворог намагається ці свої невдачі компенсувати ще більшою кількістю живої сили. Вони намагаються зробити безперервний конвеєр, вдумайтеся, безперервний конвеєр живої сили, живого м'яса, яким вони атакують, штурмують. У них, відповідно, це не виходить, і через це вони несуть такі великі втрати. Ми бачимо статистику щодня по втратам ворога. Це левова доля оцих от орків, які лишилися в українській землі, в українському чорноземі, саме під Бахмутом, через те, що вони отакими м'ясними атаками намагаються створити такий конвеєр атаки. Але не все вирішує кількість живої сили. Багато що вирішує підготовка, багато що вирішують навички, технології, техніка, управління, хитрість, військова стратегія. Тому не навчене на дешеве м'ясо, воно і так і лишається. Угу. Пане Володимире, ви цього буквально не артикулювали, але я так розумію, що якість підготовки цього м'яса, вона відносно невисока, наскільки я можу. Виправте мене, якщо я не правий. Я би хотів спитати, це перше, і друге, а куди поділися оці вагнерівці знамениті? Вони сточилися вже? Тому що там і Пригожин заявляє, що ще 30 тисяч навербує. Ну, вони не знамениті, це вони, напевно, сумно, звісно, так.
тим, що у них їхній ватажок, який їх наймає, вербує, гуртує, це блазень, повар бункерного діда. От, можливо, через це вони певним чином знамениті з певною іронією, з певним насміхом, з певною їхньою ганьбою. Це по-перше. По-друге, туди ніхто вже не хоче йти. Всі зрозуміли, що ніякої амністії для цих зеків немає. Їх навпаки утилізовують. І те, що показали події під Бахмутом на початку січня, коли вони майже повністю закінчилися, і все одно їх не відпускали на перезлагодження, ротацію, відпустку. Ніхто їм не дає їхню обіцяну амністію. Навпаки, регулярні частини збройних сил окупанта гнали цих зеків перед собою. Там ми знаємо конфлікти, ми знаємо, коли їм не давали навіть боєприпасів, а просто використовували як залишки. Ну, кидали фактично на утилізацію. Тому мені складно уявити, кого можна ще навербувати на відверту страту, використовувати як штрафбати. Їх, на жаль, вони ще їх ще застосовують, але ж повторюю, виключно як штрафбати. Оцих от повторюсь, трошечки змінилась тактика. Вони намагаються зробити конвеєр штурмових дій, конвеєр підносу боєприпасів, конвеєр постійно копати, і отак от метр за метром просуватися, але несуть величезні втрати. Ну і зрештою, там Путін планує нову мобілізацію, 400 тисяч, чи, ну, як ви на це дивитеся? Ну, у мене лише одне питання. Я розумію, скрізь приціл. Я сумніваюся в успіхах, тому що це не додиктатор, він не може підняти батальйони на атаку, він не може підняти там сотні бійців, знаєте. Ми звикли, як не додиктатори маршала Радянського Союзу часів Другої світової війни, оці от криваві маршали піднімали тисячі бійців на штурмові атаки і вклали просто в пусту тисячі життів. Цей блазень, який засів в бункері десь, не може навіть такого досягти. Тому я сумніваюся в його успіхах і можливості мобілізувати іще 400 тисяч живого м'яса. Вони і цих не можуть нормально підготувати, навчили, напевно, тільки марширувати тактиці війни часів в Афганістані або часів війни в окупаційної війни в Чечні. Тому якби він міг мобілізувати, він би давно мобілізував би, а не розтягував цей, скажімо так, цю свою ганьбу на весь світ. Ми всі побачили і бачимо, як триває їхній розпіарений весняний наступ, яким вони лякали і нас, і весь світ. Все закінчилось тим, що вони не можуть взяти якоїсь там просунутись на якихось 100 метрів під Бахмутом. От, власне, цим закінчується. І більше ніж не впевнений, що не вдасться мобілізувати нові тисячі м'яса. Пане Володимире, ще один дуже важливий аспект, якщо можна. Останнім часом, принаймні, ті люди, які знаходяться в тилу, які там читають ЗМІ, дивляться і так далі, бачили, що виходили кілька матеріалів, які, як мені здається, у широкого загалу могли створити враження, що наші вояки втомилися, що моральний дух не надто високий. Скажіть, будь ласка, чи це правда? Не зовсім розумію, про які йде матеріали. Кожен українець, кожен боєць, який є, да, дійсно, на війні складно. На війні складно через те, що особливо під Бахмутом, те, що батальйон «Свободи» виконував задачі, зараз виконують наші побратими 4-ї бригади, складно через жахливі побутові умови, через постійні спроби ворога просуватися, через постійні обстріли. Але ми маємо розуміти, що наша задача якомога швидше це закінчити, не розтягувати війну на роки, тобто звільнити якомога швидше нашу територію. І всю цю втому, всю лють, всю ненависть до ворога, все те, що ворог робить з нашою землею, з нашою українською нацією, ми маємо в першу чергу підготовку на те, що на нашу перемогу. Тому да, дійсно складно, да, дійсно втомлюємося, да, дійсно нелюдські умови. Да, багато хто з і нас, і Збройних сил, і інших підрозділів служить вже більше року, тобто вже більше року війна. Багато хто ще виконує обов'язок, служить ще з 2014 року. Тобто всі хлопці, багато хто втомлюється. Це
ну, природньо, але воно ніяк не відображається в бойовій ситуації, тому що бойовий дух на висоті, мотивація на висоті і мотивація якомога швидше закінчити нашою перемогою, аби всі зусилля, які ми доклали, всі герої, які боролися, борються і будуть боротися, щоб їхні зусилля не були дарма. Ми маємо закінчити, перемогти, звільнити нашу територію, звільнити нашу Україну, і це буде нашою перемогою. Пане Володимире, немає що додати. Абсолютно класні слова. Я вам дякую за такий погляд, за вашу службу. Ну і, звісно, за той час, який ви нам сьогодні приділили, як завжди. Радий вас бачити, зичу здоров'я. Ну і для всіх нагадаю, що це Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії. Дякую. Дякую вам велике.